Здоровенькі були шанувальниці та шанувальники філософської думки. Сьогодні я маю нагоду звернути увагу на філософську концепцію, з якої почалось моє знайомство з філософією. 60, майже 60 років тому мова йде про марксистську філософію, засновником якої був Карл Маркс. Ця філософська доктрина виникла в середині 19 століття і мала широкий вплив упродовж 20 століття на гуманітарне мислення європейців. Маркс вчився на юриста, і батько сподівався, що син піде також його шляхом. Але молодий Маркс проміняв юриспруденцію на філософію і розвивав свої матеріалістичні і філософські погляди, які не сприймали тогочасні вузи. Його спіткала доля самостійно мислячого філософа, подібно до Аристотеля, Джордано Бруно, Григорія Сковороди та інших. Але його соціально-політичні погляди були утопічними. Тим більше його прихильники догматизували марксизм, відірвали від життя. І що саме небезпечне сталося з марксизмом? Це те, що життя прилаштовували під марксистське вчення. Історія філософії стала поділятися ними на домарксистську і післямарксистську. Вважалося, що домарксистська філософія не доросла до істин марксизму, а післямарксистська була помилковою, оскільки істина знаходилась тільки у вченні марксизму. Я цьому вчився на філософському факультеті Московського державного університету як студент, а потім аспірант. І мусив дотримуватися цих поглядів. Скажу відверто, що мій світогляд формувався і розвивався під впливом німецької філософської думки. Мова йде не лише про Карла Маркса, а також про Йоганна Вольфганга Гете. Так трапилось, що читаючи роботу Франца Мерінга, німецького соціал-демократа кінця 19-го, початку 20-го століття, Карл Маркс, історія його життя, я попав під вплив Гете, який автор роботи цитував. Франц Мерін звернув увагу на те, що писав Гете: кожен юнак мусить знати, де ума високий злет. Муза лише супроводжує, але вперед не веде.
я зрозумів, що вперед веде філософія. Маркс більш поглиблено вивчав філософію і політекономію. Головний твір Маркса – «Капітал». Том перший був виданий у 1867 році. Другий і третій томи підготував до видання Фрідріх Енгельс, однодумець, вірний, самовідданий його товариш. І ці два томи були видані у 1885 та 1894 роках. Основні твори Маркса – «Економіка, філософські рукописи» 1844 року, «До критики гегелівської теорії філософії права» 1844, «Святе сімейство» 1845, «Німецька ідеологія» 1845-46 роки. Обидві роботи виконані у співавторстві з Енгельсом. «Злиденність філософії» 1847 року, «Критика готської програми» 1875 року. Онтологічні погляди Маркса. Онтологічні погляди Маркса – дуже складна і потужна серед моністичних філософських вчень концепція. По-перше, в ній йдеться про те, що оточуючий світ ніколи ніким не створений, а був, є і буде вічним та рухливим, складовими частинами якого розглядалися природа, суспільство та духовність. По-друге, в якості першооснови і рушійної сили всього сущого Маркс приймав матерію як об'єктивну реальність, яка існує до і незалежно від свідомості людей і в своєму саморозвитку породжує природу, суспільство та духовність. Вона має здатність відображатися в свідомості людей як на чуттєвому, так і на раціональному рівнях. По-третє, Маркс окремо підкреслював, що основою суспільного розвитку є врешті-решт економіка, економічна діяльність людей. По-четверте, рушійною силою суспільного розвитку проголошувалася класова боротьба, яка неодмінно веде до встановлення диктатури пролетаріату. Гносеологічні погляди та уявлення Маркса враховували всі здобутки передуючих філософських вчень. Говорилося про чуттєвий та раціональний рівні пізнавального процесу. Значної уваги надавалося поняттю істини, яка поділялася на об'єктивну, абсолютну та відносну, а також суспільно-політичній практиці, як вищого критерія істини. Методологічне вчення Маркса ґрунтувалося на розробці матеріалістичної діалектики, як вчення про розвиток у його найбільш повному, глибокому
послідовному та всебічному вигляді. На відміну від Гегеля, Маркс розробляв діалектику речей. Тоді як Гегель розглядав діалектику понять, в першу чергу. Діалектика речей – це є адекватне відображення в поняттях, категоріях та законах діалектичної логіки. Проблема людини. Проблема людини розглядалася Марксом з позицій матеріалізму та діалектики. За своїм походженням людина розглядалася Марксом як природна істота. Що стосується сутності людини, Маркс вбачав сутність людини в сукупності всіх суспільних відносин, серед яких вирішальну роль відіграють виробничі відносини. Особливої уваги Маркс надавав проблемі відчуження людини. Останнє явище пов'язане із існуванням приватної власності, на основі якої відбувається, за Марксом, експлуатація людини людини. Проблеми суспільства та суспільного розвитку розглядалися Марксом з позицій відкритого ним історичного матеріалізму. Як розповсюдження принципів матеріалізму та діалектики на суспільну сферу. Маркс обґрунтовував положення про те, що економічний фактор детермінує розвиток суспільних відносин і зв'язків, які складаються в процесі життєдіяльності людей. Суспільне буття визначає суспільну свідомість, яка активно впливає на ставлення людей до природи, суспільства та духовності. Аксіологічні уподобання Маркса. Аксіологічні уподобання Маркса пов'язані з боротьбою за побудову послідовно гуманного та справедливого суспільства. Комунізм за Марксом – це рух, який руйнує застаріле консервативне реакційне. Праксіологічні позиції Маркса виявилися, праксіологічні позиції Маркса виявилися в його прагненні побудувати світ на засадах матеріалізму, діалектики та комунізму. Головні висновки з усього сказаного. Маркс відкрив, по-перше, діалектичний матеріалізм, по-друге, матеріалістичне розуміння історії, по-третє, науковий комунізм. Але його онтологічні погляди були непослідовно матеріалістичними, а також непослідовно атеїстичними. Його проєкт майбутнього, комунізм, уявляв собою перенесення на землю християнських ідеалів. По-друге, Маркс помилково вважав, що філософи тільки пояснюють світ. Ми не можемо думати, що так воно і було. Навпаки, не було в історії філософії такого мислителя, який не намагався його перебудувати на кращий суспільний лад.
По-третє, у поглядах на людину Маркс затримувався моністичної концепції, згідно з якою сутність людини в сукупності всіх суспільних відносин і в першу чергу економічних. Це був все ж таки однобічний погляд на сутність людини. Я дозволю собі додати до цієї формули Маркса ще положення про те, що сутність людини в сукупності не тільки суспільних, а й природних і духовних зв'язків і відносин, в яких людина народжується, розвивається, формується і розвивається. По-четверте, у поглядах на суспільство Маркс дотримувався матеріалістичного розуміння історії. Він полемізував з Людвігом Фейербахом, який стояв на позиціях ідеалістичного розуміння історії. Свій дуалізм Фейербах пояснював тим, що у поглядах на природу він матеріаліст, а у поглядах на суспільство він ідеаліст, тому що вірить в певні ідеали. Маркс також вірив в ідеали, але він давав думати своїм молодшим однодумцям, що майбутнє детермінується тільки матеріальним фактором. Недооцінював Маркс духовних властивостей людини і суспільства. Фрідріх Енгельс в останні роки свого життя вибачався перед слухачами, що, можливо, вони з Марксом повинні в тому, що молоді марксисти вважали, виходили з того, що суспільний прогрес детермінує тільки наука, техніка, економіка. По-п'яте, Маркс передбачав, що комунізм буде спочатку мати потворний вигляд. Так і сталося. У Радянському Союзі був побудований саме такий соціалізм, проти якого відверто виступали свободомислячі люди в Угорщині, Чехословаччині та Польщі, які неможливо було перебудувати. Його зруйнували, і кожна республіка Радянського Союзу отримала суверенітет. Пішла своїм шляхом, не менш потворним, оскільки перебудова була філософськи непідготовлена, економічно необґрунтована. По-шосте, з марксизмом трапилося те, що у свій час трапилося з іншими утопічними вченнями. Марксизм став однією із потужних течій світової філософської думки, але не останньою і на 100% істиною. Ось чому античні автори, зокрема Геракліт, підкреслював, що істина полюбляє приховуватись. І неможливо якесь положення будь-якої науки чи філософської концепції приймати за істину в останній інстанції. Моністична філософія обмежена, більш ґрунтовна
більш ґрунтовний є погляд на світ з боку плюралізму, але істина, як неодночасно підкреслював Гегель, завжди конкретна. Дякую за увагу. На все добре, шановні слухачі.